І ще один регіон, де Росія ризикує втратити контроль – Південний Кавказ. Там мінус Вірменія. Список країн, які може відвідати Володимир Путін, не боючись арешту, зменшується. Національні збори Вірменії ратифікували Римський статут – міжнародний документ, який створив Міжнародний суд. Чому саме зараз і як на це відреагували у Кремлі – про все в матеріалі Тетяни Логунової. 60 за, 22 проти. Рішення прийнято. Парламент Вірменії ратифікував Римський статут і визнав на своїй території юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Того самого, який у березні видав ордер на арешт Володимира Путіна за депортацію українських дітей з окупованих територій України в Росію. Цей крок Єревана викликав оплески в Брюсселі і обурення в Москві. До ратифікації Римського статуту Вірменія йшла цілих 25 років. Країна підписала цей міжнародний договір ще у 1998-му. Однак парламент не затверджував його через зауваження Конституційного суду. Торік вірменський уряд звернувся до суду повторно, і той нарешті дав зелене світло. У Єревані наголошують, ратифікація статуту саме зараз не має ніякого відношення до ордеру на арешт російського президента. Мовляв, цей процес Вірменія почала ще до його видачі з іншою метою, щоб мати змогу переслідувати Азербайджан у разі вчинення воєнних злочинів на вірменській території. Усім нам очевидно, що інструментів ОДКБ та вірменно-російського військово-політичного співробітництва недостатньо для захисту зовнішньої безпеки Вірменії. Рішення ратифікувати статут не спрямоване проти ОДКБ і РФ. Воно зумовлене інтересами зовнішньої безпеки країни, і ухвалення такого рішення є нашим суверенним правом. Утім, попри заяви політиків, вірмени розуміють, це демарш. І саме проти Росії, яка не підтримала Єреван під час конфлікту у Нагорному Карабасі. Я була би дуже рада, якби вони заарештували президента Росії у разі візиту до Вірменії. Але я не впевнена, що це станеться. Це означало б, що ми настільки сильні, що можемо піти на такий крок. І це принесло б тільки користь цій планеті. Я впевнений, що Росія розлютиться. Дуже важливо, що ми ратифікували Римський статут. Усі люди, які живуть на землі, повинні відповідати за свої вчинки, тому це правильно. А щодо Путіна, він зрадив наш народ. Підтримали рішення Єревану і в Брюсселі. Світ стає тіснішим для автократа з Кремля. Вітаю ратифікацію Римського статуту Міжнародного кримінального суду парламентом Вірменії. Вірменія приєдналася до 123 держав, відданих верховенству права. У Москві ж занервували, навіть попри запевнення Єревану, що Путіна не заарештовуватимуть і після ратифікації Римського статуту, бо його, мовляв, захищає імунітет чинного керівника держави. Імунітет імунітетом, а їхати лячно. У нас з'являться додаткові питання до чинного керівництва Вірменії. Ми сумніваємося і сумнівалися від самого початку, що з точки зору двосторонніх відносин приєднання Вірменії до Римського статуту Міжнародного кримінального суду є коректним. Станом на зараз Римський статут ратифікували вже 124 держави світу і взяли на себе зобов'язання виконувати розпорядження Міжнародного кримінального суду. Путін тим часом вперше після видачі ордера на його арешт збирається за кордон. На наступному тижні він відвідає Киргизстан, пізніше Китай та Північну Корею. Ці країни не визнають юрисдикцію МКС. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.